Виборчу дільницю у селі Коробівка на позачергових виборах до Верховної Ради облаштували у приміщенні сільської ради. Отримати бюлетень, аби зробити свій вибір, прийшла місцева жителька Ніна Загородня. Я перед тим, як іти на вибори, вже все вивчила і знаю, хто мені потрібний, за кого мені голосувати. Так що я навіть не звернула уваги, що де розвішено. Я йшла вже своєю думкою. Інформаційні плакати розмістили не на стінах сільської ради, а поряд біля будинку культури, говорить секретар дільничної виборчої комісії Марія Ведришан. Раніше вішали, ну я вам серйозно кажу, приходять виборці і кажуть, що ти його там повісила, що я його прочитаю, чого ви його не положите внизу, щоб ми внизу це прочитали. Нормально. Я думаю, це не порушення. Є у нас плакати на клубі, а тут люди пожилі, на тих виборах я була, як вибирали президента, то люди просили, щоб можна було потримати, тому що там в клубі теж не зовсім зручно, стекло відсвічує. Тут людина взяла в руки, ознайомилася. У нас на будинку культури завжди перед кожними виборами розвішується агітація. І кожна людина, яка йде, вона прийшла і спокійно стала, роздивилася на всіх кандидатів, все прочитала, і за партію, і за людину. І якщо вже сюди людина йде, то вона вже йде із своєю думкою. Закон передбачає, що всі інформаційні плакати повинні бути розміщені на дільницях, повинні бути доступні для людей, щоб вони могли ознайомитись, почитати і так далі, так далі. А те, що не розміщено, це дійсно порушення виборчої комісії. Більше того, це можна трактувати навіть як приховану агітацію, коли лежить пачка плакатів і зверху плакат якогось потрібного кандидата, то це можна вже трактувати навіть як приховану агітацію. Наталія Кулик, Максим Шевченко. Новини.